Повалені дерева, пошкоджені лінії електропередач. Буревій щовечері четверга пронісся містом, частково знеструмив окремі мікрорайони, зламав більше десятка дерев. Порвало велику кількість електромереж, як ресурсних, так і наших, і повалило переважно сухостійні та трухлі дерева. Ви можете подивитися наглядно, зверху його не можна побачити, а зсередини воно було дуже трухле. Чи не найбільше шкоди від урагану в центральному мікрорайоні на Рокитному. Комунальне підприємство «Міськсвітло» зранку п'ятниці прибирало аварійний сухостій. Це вже наразі третє дерево, убираємо його. І після обід будемо переходити вже ближче до, так скажемо, на Ракітне. Там теж попадали дерева. Буду на ту сторону переїжджати. Дзвінки поступають до нас, ми реагуємо, виїжджаємо, дивимося об'єм який, чи потрібна вишка. А є такі дерева, наприклад, як зависли на забор, чи там зависли в лінії електропередач. Там згідно тяжче зробити. Так, як потрібно відключати лінію, перевіряти, допускати людей. І це затягується по ліквідації деревини. Штормовий вітер став і причиною порушення правил світломаскування. Працівники комунальних служб і РЕМУ виїхали оперативно на вулиці нашого міста, як тільки була можливість, і почали ремонтні роботи. Найбільші проблеми були зафіксовані в мікрорайоні Ракитному, де відбулося коротке замикання електромереж. Окремі вулиці були із-за цього були включені вуличне освітлення, але працівники РЕМ оперативно відреагували на дану проблему і вже сьогодні протягом дня вони усувають наслідки цього даного стихійного явища, яке відбулося в Прилуках. Наразі аварійні бригади «Міськсвітла» РЕМу працюють на пошкоджених об'єктах, усувають наслідки буревію.